які бувають захисні споруди, для чого вони призначені? Чи це у нас є на сьогоднішній день написано? Для чого вони призначені? І є наступний сайт сховища протирадіаційні укриття. Герметичні, протирадіаційні укриття, не герметичні. З приводу протирадіаційних укриттів, з самого початку хочу зазначити, що вони є певні вимоги. Оскільки взагалі дуже жорсткі до протирадіаційних укриттів є державні будівельні норми, така ціла книжка, де все розписано, які вони повинні бути. Однак так сталося, що у нас далеко не всі ці протирадіаційні укриття, які такими числяться, не відповідають цим нормам. Наступний слайд. Значить, хто підлягає укриттю сховища? Написано все. Це, в першу чергу, працівники підприємства. І хворі медичні заклади. В протирадіаційних укриттях до першої категорії додаються ще деякі категорії населення міста. Тобто казати про те, що у нас спеціальні укриття, сховища є абсолютно на все населення протирадіаційне, це є таким, що не відповідає вимогам діючого законодавства. З метою утримання, значить, цих сховищ нормального явища протирадіаційних укриттів проводиться їх інвентаризація. За рахунок чого проводиться інвентаризація сховищ? За рахунок коштів власників цих сховищ. Якщо державний власник, за державні кошти, якщо комунальний, за комунальні кошти, якщо приватний, значить за приватні.